Розпочав службу у 21-му році, пішов на строкову службу, лежав на прикордонну службу України. Я думав, прикордонник за собакою ходить по кордоні з автоматом, дивиться, щоб порядок був на кордоні. Але як попав у 15-й мобільний загін, то побачив, тут є і пушки, і РСЗВ є, вся є техніка, яка на зброї в Україні. Вони так само воюють, виконують бойові завдання. Я навідник по посаді, молодший сержант. Ми заїжджаємо на роботу, я машину виставляю водитель, я навожусь на ціль, мені дають координати, я навожусь і вистрілюємо. 5 місяців вже воюю на Харківському напрямку. Самі ще попрацюю треба. Координати, правильно почути, як тобі передають, не спішити, знати, як працювати з прицілом. Думав, так, буде важко сильно. А тоді раз, другий раз спробував, понравилося. Почав більше для себе вчитися. Це був на Куп'янському напрямку. Десь в червні місяці ми поїхали перший раз. Було страшно, гупали, прильоти були. Не по нас, а рядом. Ну, працювали 12 нарядів, нормально все. Ніяк, без яких втрат. Розстрілялися, від'їхали. Адреналін був. Страшно спочатку. А тоді адреналін вже. І ще хотілося, ще хотілося їхати, працювати. Побороти страх мені допомогло побратими. Командир наш постійно виїжджав з нами, підтримував нас, бо якось легше було з ним. Ми бачили, що офіцер з нами їде, він нас підтримує, що він біля нас постійно був. Не так страшно було. Підскаже щось може, що треба, научить, як треба правильно робити. Є план нам ще перемоги повернутися до батьків, до сестри, у нареченої, побачити всіх рідних своїх після перемоги, щоб поскоріше вона була вже.